Почнемо з формату запиту. Зараз ви бачите, що протоколи CSP розробляли зовсім не ті люди, які розробляли формат сертифікату списку відкликаних. Тобто одні ті самі речі, ну, на рівні якоїсь парадигми, вони реалізовують в інший спосіб. Це так. Дуже видно. Формат запиту. Має дуже просту форму. Це підписана структура, але не така підписана структура, яка була раніше, а зовсім інша. Значить, власне тіло реквесту. І підпис, який може бути, а може його і не бути. Можна працювати в анонімному режимі, тобто CSP-респондери відповідають на запити незалежності від того, хто їх надіслав. Так. Але якщо така деанонімізація потрібна, то всі запити повинні бути підписані. При цьому поле signature, воно має такий формат. Там, власне, алгоритм. Там, власне, підпис. Але із думкою про того, хто буде перевіряти цей підпис, дозволяється включати сюди усі сертифікати, необхідні для перевірки. Можна не включати. До такого вже іншої структури, які в нас будуть, не побачити. А ідея саме в тому, що якщо ви вже підписуєте документ, щоб спростити життя верифікатору, ну, то ви можете включити всі необхідні сертифікати для перевірки даного підпису, щоб він сам їх не шукав. Це відрізняється від TBS-формату для сертифікатів. Так. Далі. Власне, запит. Запит складається з одного обов'язкового поля і трьох необов'язкових. Перше поле – це традиційна версія. За помовченням використовується перша версія, і оскільки жодних інших версій специфікація немає, то це поле буде відсутне у кодуванні. Так? Далі. Зараз про це поговоримо. От. Далі, власне, запит. Бум-бум-бум-бум-бум. Request. Request. Тобто, послідовність, ну, request – це буде запит на окремий сертифікат. Так, тут є бути однорідна послідовність. І певні розширення. Що тут двічка? Дивіться.
Ну, версія, я говорю, вона буде відсутня, тому що зараз є лише версія 1, але вона за помовченням використовується. Якщо у вас запит підписаний, то обов'язково включається поле Requester Name, яке каже, хто власне цей запит надіслав і хто його підписав. Ну, щоб цей підпис можна було якось перевірити. Він, ну, знов таки стандартний, він включається в General Names, обов'язково серед усіх General Names повинно бути родинне ім'я. Головне ім'я, ну, в PKI-системі. От. Розширення, ну, там є деякі корисні, проговоримо ще. Так, те, головне це поле request. Це той фільм Inception. We need to go deeper. Під request складається з двох частин. Це, власне, ідентифікатор того сертифікату, статус якого ви повинні перевірити. І це окрема структура. Так, і додаткові розширення. Single extensions. Так, тут, мабуть, одразу запишіть. Серед усіх корисних розширень, що описані специфікації, тут одне фактично. Якщо ваш ОА працює з багатьма центрами, а користувач точно знає, де перевіряти статус, ну, сюди додається так зване розширення Service Locator, яке каже вам, ну, куди дивитись і де перевіряти статус. Але це буде робити не користувач, а ОА. Якщо у вас робота йде з одним центром, ну, то тут взагалі жодних розширень не використовується зазвичай. Так, ну і врешті сорти. Перше поле це алгоритм гешування. Далі два поля — це геш від імені видавця і геш від відкритого ключа видавця. Чому? Так, ну, по-перше, технічно. Значить, оце, це геш від повного RDN-ім'я в деркодуванні. Тобто у сертифікаті центр сертифікації це поле subject. Власне ім'я центру сертифікації, але в повному закодованому вигляді. Тут це геш від значення відкритого ключа, тобто знову береться поле subject public key, але без тегу, без довжини, без службової інформації, тобто конкретно відзначення. Там сам же помню.
обліки він як під стріл кодується, там ще окремий байт по кількість невикористаних бітів. Його теж треба відкидувати. Я фотокрамку поставлю. Ось. І дуже мила мотивація, чому в нас мало ім'я, а ще треба ключ вказувати. Ну, по-перше, чому саме геші? Тому що це пришвидшує роботу. Так. Вам замість цього повного ім'я ви посилаєте там коротенькі на 160 бітів shoutout геш і все. От. А ось ESP-сервер, то він розбереться, ну, власне. Це геш від імені якого центру сертифікації, так? От. Але, як вони пишуть, оскільки вимога, щоб різні центри сертифікації мали різні ім'я, це лише рекомендація, і ми не можемо примусити усі центри сертифікації мати різні ім'я, то ми включаємо ще геш від ключа. От, тому що імовірність, ну не імовірність, ситуація, що в двох різних центрів сертифікації однаковий ключ, ну, виглядає майже неможливо. Тобто це якщо один з центрів розшарив доступ до свого ключа для іншого центру. Ну, тобто ця ситуація є майже неможливою, тому такий підхід дозволяє майже однозначно визначити ну, той самий центр, до якого треба звертатися. Насправді є більш реалістична ситуація, коли у центру сертифікації є багато ключів. Відповідно, деякі сертифікати підписуються одними ключами, а деякі іншими ключами. Ось. Така ситуація справді може виникнути, і тоді вказування, яким саме ключем даного центру треба користуватись, ну, вона вже має певний сенс змістом. Ми це далі побачимо. Це ситуація, коли вам потрібно штатно поміняти ключ кореневого центру. То там буде певний період часу, коли в нього два дійсних ключа. От. І треба якось розносити що до чого. Так, ну і власне, вказуємо серійний номер того сертифікату, статус якого потрібно перевіряти. І тут ще розширення є. Ну, насправді, знову, серед тих розширень, які там описані, є дійсно корисні, а є такі, які на про всяк випадок. От, про корисні я скажу. Тут вже відповідь. Витримали. Корисні. Ну, за сингл я сказав, ну, є сервіс локейтер, все, там все інше, воно така собі. Перше розширення це нонс. Для захисту від реплей атак, для захисту від ситуації, коли ви надіслали запит, а вам через добу відповіли, там відповідно невідомо, що відбулося з статусом за цю добу. Додається окремий механізм, тобто ми включаємо нонси у запит. Ну, нонс, всі знають, що таке нонс, повинні знати. Так. Number used once. Ось. Клієнти і сервери повинні там, зберігати певні масиви цих нонсів, щоб вони не повторювалися за певний період часу. Клієнт включає у запит нонс, і у відповіді на цей запит також повинен фігурувати цей нонс. І тоді воно ну, дає там, однозначне співставлення запиту і відповіді. Якщо хтось буде намагатись там щось реплеїти або ще щось, ну, то по нонсам буде видно, що воно таке. Але розширення не є обов'язковим, то можна цей механізм використовувати, можна не використовувати. Ось ESP-респондери не зобов'язані підтримувати механізми з нонсами. Вони можуть вам надати відповіді без нонсу, навіть якщо ви його надсилали. І тоді ви вже будете вирішувати, що з цим робити. Довіряти такому центру чи не довіряти. Довіряти його запиту чи не довіряти. Ось. Ну, це все треба прописувати на рівні політик використання. Тобто, ну, регламент роботи і все таке. Далі.
OCSP передбачає, що у вас відповіді можуть бути різного формату. І користувач може вказати, з якого саме формату відповідь він бажає одержати. Ну, скажімо, що з цим він вміє працювати, а з цим не вміє. Є спеціальне розширення, яке каже, нам щось там перелічує ці об'єкти-ідентифікатори тих структур, які користувач підтримує. От. Це на таке дуже далеке майбутнє, тому що специфікація визначає один тип відповіді Basic OCSP Response. От. І за минулі 20 з гаком років нічого кращого не вигадали. Тобто є якісь, ну, можливо, самопальні для якихось конкретних центрів сертифікації свої типи OCSP відповідей, але вони не інтероперабельні, тому що вони не зафіксовані в загальні нормативні документації. От. Тому можливість є, але наразі нею не користуються, тому що нема з чого вибирати, фактично. Зато алгоритм, здається. Користувач може вказати, яким саме алгоритмом йому потрібно підписувати цей запит. Тобто він, скажімо, полюбляє DS2 і не полюбляє RSA. То він каже нам, відповідь мені пришліть ключем на DS2. От. Але, знов-таки, слово preferred каже нам, що це не вимога, це лише забаганки. Ну, зрозуміло, так? Бажання користувача. Респондер може її врахувати, а може не врахувати, якщо не може виконати цю вимогу. Там, насправді, ситуація така, що дуже часто від респондера вимагають надати відповідь навіть в тому випадку, коли він не може її адекватно сформувати. І про це згодом поговоримо. Тобто, користувач вимагає нонс, а в нас софт не вміє працювати з нонсами. Ну, то ми все одно повинні повернути відповідь, навіть без нонсу, а вже користувач буде сам вирішувати, що з цим робити. Користувач вимагає підпис по DS2, а нас лише ключі по DSA. Ну, ми все одно повинні надати йому цю відповідь, а він вже далі буде вирішувати, що з цим робити. Ось. Тобто, в нас OCSP-сервери, вони повинні працювати в якомусь автоматичному режимі, вони не повинні самому щось там вирішувати згідно з користувача. От. На. Так, ну і, мабуть, структуру відповіді відкладемо на наступний раз. Ми сьогодні вже не встигаємо. Добре, дякую.